Вітаю! Відкрити продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина і про головні події середи дивіться просто зараз. Солдатська каска, стріляні гільзи, шкіряні червики та останки воїнів. На околиці Дніпра розкопують Ломівський плацдарм. Контейнери поставили, централізований вивіз відходів налагодили. Але повністю вирішити питання зі сміттям в Обухівці поки не вдається. Усе через небажання місцевих укладати договори. Велике футбольне поле, легкоатлетичні доріжки і криті трибуни. У Придніпровському на Нікопольщині готують до відкриття новозбудований стадіон. Відстежуватимуть та контролюватимуть. У Кам'янському запустили систему комплексного екологічного моніторингу. І тепер про це та інше більш детально. Контейнери поставили, сміттєзвалище ліквідували, централізований вивіз відходів налагодили. Але повністю вирішити питання зі сміттям в Обухівці поки не вдається. Усе через небажання місцевих укладати договори, кажуть у селищній раді. Деякі люди баками користуються, але за послугу не сплачують. А подекуди взагалі зносять сміття до лісу або залишають його на околицях. Чи є вихід, з'ясовувала знімальна група відкритого. Феді Росипович нещодавно переїхав із Дніпра до Обухівки. Тут минуло його дитинство. Найперше, що зробив, розповідає чоловік, уклав договір на вивіз сміття. Згадує, раніше у громаді не було централізованого вивозу побутових відходів, і місцеві викидали все до лісу. Але зараз усе змінилося, і він з того радіє. Я от вирішив заключити договір і платити, як положено. Щоб не було горе мусора, щоб не було нігде в нас, ні на толоки, ні в лісу. Щоб приємно було і внукам, і правнукам нашим, і нам. А ось пан Віктор за вивіз сміття не сплачує, бо, каже, сміттєбаками не користується. Пенсіонер утилізує непотріб у себе на подвір'ї. Загородив все на компостну йому. А що там ще? Бумага, все. То здається, то на розпал. Понад 15 років місцеві та відпочивальники викидали непотріб просто під ноги, кажуть в Обухівській селищній раді. Тільки у 2021-му вже ліквідували 5 сміттєзвалищ та вивезли 100 тонн сміття. На це з бюджету виділили 57 тисяч гривень. Ось пройшло ж буквально 3 місяці. І дивіться, що знову ось. Це я вчора зафотографував. Дивіться. 2 роки тому у селищі налагодили централізований вивіз сміття. Проте не всі місцеві укладають угоди, говорить Обухівський селищний голова Василь Гесь. Зараз у громаді 15 тисяч людей. З них договори на вивіз побутових відходів мають всього 70% населення. Сміття то вони висипають, а кошти не оплачують. Якщо так і буде і далі, ми вже говорили, вже на сесії провели не одне засідання. Говорили, якщо не будуть оплачувати, підприємство просто піде звідси, даром же ніхто не буде. Буде вивозити сміття. Якщо люди заключать 100% договору, наші ліси, балки і узбережжя будуть чистими. Директор обслуговуючої компанії, що займається вивозом сміття, каже, нині підприємство працює в цій громаді у збиток. І якщо так триватиме і надалі, змушені будуть розірвати угоду на надання послуг. Заключення договору на вивоз мусора – це как бы не тільки право, а й обов'язок людини. Кожен житель будь-якої громади, Дніпра, там, Синельникова, Нікополя, Подгороднього, кого угодно, він обов'язаний мати договор на вивоз мусора. Якщо він не має цього договору на вивоз мусора, значить, тоді є определені структури карательні в цій громаді, які повинні в нього спросити, чому він не має договору на вивоз мусора, куди він його діває. Тим часом у селищній раді планують карати порушників гривною. За 152 статтею адмінкодексу за відсутність угоди на вивіз сміття передбачений штраф від 340 до майже 1400 гривень. Марія Требушенко, Олександр Вернегоров, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Відстежуватимуть та контролюватимуть. У Кам'янському запустили систему комплексного екологічного моніторингу. Зараз це 2 стаціонарні екологічні пости. Вони оснащені сучасним обладнанням, що цілодобово слідкуватиме за станом атмосферного повітря. Географія розташування екопостів залежить від підприємства, на викиди якого він орієнтований. Подробиці далі в сюжеті.
Метеостанція, два екопости та центр управління. У Кам'янському запрацювала система комплексного екологічного моніторингу. Один стаціонарний екопост із сучасним сертифікованим обладнанням відкрили на вулиці Лісопільній. Він відстежуватиме викиди Дніпровського металургійного комбінату. Другий пост розташувався на в'їзді до міста і орієнтований на викиди коксохімічних підприємств Дніпроазоту. Цих даних достатньо для того, щоб ми отримали їх офіційно, не сертифіковані, могли вже звертатися в екологічну інспекцію, звертатися в прокуратуру, про те, що підприємство перевищує предельно допустиму концентрацію. Система екомоніторингу цілодобово досліджуватиме якість повітря в зоні промислових підприємств Кам'янського. Насамперед контролюватимуть основні показники забруднення – вміст у повітрі вуглецю, діоксиду азоту та сірки. У нас есть консультанты научные, которые нам выдали тот спектр, который нужно для того, чтобы именно обеспечить полный анализ того, что выпускает металлургическая и химическая промышленность. Каждый житель города может будет посмотреть санитарное состояние нашего города, какие есть превышения, по каким параметрам. Зазначимо, екологічні пости не лише моніторитимуть якість повітря, вони відстежуватимуть поточний рівень забруднюючих речовин та фіксуватимуть перевищення. Таким чином, кажуть у міськраді, в подальшому це дозволить притягати до відповідальності підприємства, що порушують допустимі концентрації забруднюючих речовин. Можемо відкрити текуще значение за 24 часа. Вот. Есть табличное значение. Красным выделяется, где превышение нормы. Вот. Также можем открыть диаграмму, график и просмотреть, в какое время у нас было превышение и насколько. З екопостів в онлайн-режимі дані передаватимуть у Центр управління моніторингом, який їх оброблятиме. Надалі інформація транслюватиметься на монітор колективного користування і відображатиметься на сайті міськради. Альона Вєтрова, Ірада Акімова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». +28 на дорогу ЗАЗЬ. На Дніпропетровщині обмежили рух вантажівок. На трасах заборонено рухатися транспорту вагою понад 24 тонни. Фахівці кажуть, за високих температур дорожнє покриття швидко руйнується. Тож водіям краще перечекати спеку. Як перевіряють водіїв та яка відповідальність чекає на порушників правил – далі в сюжеті. Чергують на в'їздах до Дніпра та перевіряють вагу вантажівок. Саме цим зараз зайняті інспектори Укртрансбезпеки та правоохоронці. А все через заборону на рух у день великовантажного транспорту, яку запровадили, щоб уберегти у спеку покриття на дорогах Дніпропетровщини. Працює такий патруль і на Солонянському посту поліції. Температура 28 градусів і вище, і рух транспортних засобів, повна маса яких більше 24 тонн, або навантаження на 8-7 тонн на одну. Тоді рух забороняється в денний час доби. У службі автомобільних доріг Дніпропетровської області кажуть, за спекотної погоди асфальт стає м'яким і під великою вагою швидко руйнується. Як наслідок, на дорогах утворюються колії та ями від коліс. Це іде руйнування верхнього шару, а також руйнування навіть основи дорожнього полотна, в залежності від того, який перевантаж рухався на цій дорозі. Це приводить до того, що ми повинні проводити потім ремонтні роботи на цих ділянках. Ремонтні роботи вони дуже ускладнені, бо треба знімати верхній шар, навіть підсилювати основу дорожнього покриття. Після того проводити знов укладення дорожніх основ. Навантаженість автівок перевіряють по документах, бо з трьох мобільних вагових комплексів Укртрансбезпеки зараз працює лише один – поблизу Кривого Рогу. Якщо інспектори виявляють перевантажені фури, їх переганяють на спеціальний майданчик, аби вони перечекали найспекотніші години. Зокрема, така стоянка поблизу Солонянського посту поліції розрахована на 10 вантажівок. Інспектори зупиняють чергову фуру. За накладною вантаж – 22 тонни. Водій автівки Володимир каже, з розумінням ставиться до таких перевірок. Я відношусь супер. Пусть все буде благоразумно, клас. Тобто, пусть наша поліція працює. Однак не всім водіям вантажівок заборона на рух транспорту за високих температур до душі. Заставляють днем віддихати, а ночі працювати. Це не годиться. Правоохоронці кажуть, на Солонянському посту за ці два тижні виявили 21 порушника. Водію інкримінується відповідальність Кодексу України про адміністративні правопорушення статті 122 частини 1, 340 гривень штрафу. Якщо водій порушив, ми складаємо постанову за дане порушення. І якщо у водія вантаж, який він перевозиться, не скоропортящийся, то ми ставимо його на місце відстою.
Синоптики кажуть, спека не здаватиме позиції. В день стовпчики термометрів сягатимуть 35 градусів із позначкою «плюс». Тому інспектори Укртрансбезпеки та правоохоронці продовжать чергувати на дорогах регіону. Стас Коновалов, Вікторія Вахрушина, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». До кінця липня Україна очікує майже 1 мільйон доз комірнаті. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Препарат використовуватимуть для імунізації у центрах масової вакцинації. Вона буде доступною там, де широкого загалу, але в пріоритеті будуть літні люди та громадяни із супутніми захворюваннями. Нагадаємо, в Україні щодня працює зо 2000 пунктів щеплень. Їхній перелік та додаткова інформація про щеплення на офіційному сайті вакцинальної кампанії. Відповіді також можна отримати за телефоном контакт-центру 0800 60 20 19. У той же час на Дніпропетровщині зростає кількість вакцинованих. Від коронавірусу вже імунізувалися понад 307 тисяч мешканців регіону. З них майже 105 тисяч двома дозами, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Там зазначили, зараз у регіоні працюють 219 пунктів щеплення та 114 мобільних бригад. Цього тижня додатково відкриються центри масової вакцинації у Нікополі, П'ятихатках та Марганці. Щодо рівня захворюваності в регіоні, то показники відповідають маркерам зеленої карантинної зони. Активних хворих 800, 400 осіб перебувають в стаціонарі, інші вдома. На апаратах ШВЛ відсутні хворі з підтвердженим діагнозом COVID. На сьогодні затверджено 21 заклад, який продовжує надавати медичну допомогу пацієнтам з підозрою та з підтвердженим діагнозом COVID. Завантаженість ліжок пацієнтам з підтвердженим діагнозом COVID не перевищує зараз 5%. Водночас у Греції вакцинація від коронавірусу обов'язкова, але не для всіх. Про це повідомив прем'єр-міністр країни. За його словами, персонал будинків для літніх людей має імунізуватися негайно, а медичні працівники – з 1 вересня. Крім того, тільки щеплені клієнти будуть допущені в бари, кінотеатри, театри та інші закриті приміщення. А ще цього тижня Греція почне вакцинацію підлітків від 15 до 17 років. Нову ізраїльську вакцину від коронавірусу випробуватимуть на українцях. За повідомленням The Times of Israel, Національний інститут біологічних досліджень оголосив, що домовився з американською компанією про третій етап випробування. Вона проведе фінальний етап клінічних досліджень в Україні, Грузії та Ізраїлі. Експериментальними ліками щепитимуть добровольців. Загалом планують задіяти десятки тисяч людей. Ізраїльські вчені кажуть, вони успішно завершили першу фазу випробування вакцини в грудні. Зараз триває другий етап. Новий препарат належить до класу векторних вакцин, подібно до AstraZeneca. Нові робочі кадри на службу державі. На базі Дніпровського вищого професійного училища запрацював Центр професійної освіти «Шлях до успіху». У ньому навчаються 250 старшокласників і випускників шкіл Дніпропетровщини, які опановують 23 спеціальності. Наука триває від 3 місяців до 3,5 років. А по завершенню підготовки фахівці центру допомагають своїм випускникам працевлаштуватися. Цьогоріч на Дніпропетровщині на базі закладів профтехосвіти відкрили 6 таких центрів професійної кар'єри. Загалом їх в області 18. На ринку труда сложилась неординарна ситуація. На многих предприятиях строительного направления, строительной отрасли, для которой мы готовим своих выпускников, мы даем возможность учащимся не только определиться с профессией, но и открываем им странички будущей их профессии. Мы даем возможности пройти путь приобретения навыков, знаний, умений по каждой из профессий. За цей рік понад 3 тисячі осіб пройшли тренінги, майстер-класи, квести професійного зростання в цих центрах. І ми підготували низку педагогів, наших методистів, які для слухачів, для учасників цих центрів надають консультації.
Літо в розпалі, а з ним і оздоровча кампанія. Цьогоріч у Дніпрі приймають дітлахів 106 пришкільних таборів. 104 вже завершили роботу. У них оздоровилося 7,5 тисяч хлопців та дівчат. Зміна ще у двох закладах триває до 16 липня. Окрім пришкільних таборів, у місті працює табір «Діти Дніпра». Там вже безкоштовно відпочили понад 2 тисячі школярів. Попереду ще 6 змін, тож набратися сил зможе ще більш ніж 1000 дітей. Як організована дитяча оздоровча кампанія 2021, загалом на Дніпропетровщині. У студії відкритого розкаже заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ольга Горб. Вітаю вас. Вітаю. Для початку розкажіть, будь ласка, скільки таборів працює цьогоріч в області, пришкільних та заміських? В нас проживає більше 350 тисяч дітей, і тому ми заздалегідь планували літній оздоровчий відпочинок наших дітей. І дуже приємно, що усі територіальні громади, а в нас їх 86, запланували цей відпочинок, і ми розпочали оздоровчу кампанію своєчасно і в повному обсязі. Так, наразі на території Дніпропетровської області працює 238 пришкільних таборів. В сільській місцевості організовані підвози дітей, шкільні автобуси продовжують працювати. І навіть з самого маленького селища ми маємо можливість дітей направляти до пришкільних таборів. Але не лише пришкільні табори працюють в області. Відкрилося 13 заміських дитячих таборів, де також можуть відпочивати діти. І працює цілорічно наш обласний комунальний заклад «Перлина Придніпров'я», яка також відкрилась для літнього відпочинку маленьких дніпропетровчан. Скажіть, будь ласка, скільки дітей регіону вже встигло оздоровитися та скільки ще планують потрапити до табору? Ми плануємо, що за літню кампанію оздоровиться приблизно 100 більше 100 тисяч дітей, і дуже приємно, що ця організація на такому значному рівні. Наразі оздоровлення пройшло майже половина від цієї кількості, і ми продовжуємо займатися цим питанням. Який режим дня передбачений для відпочиваючих? Та скажіть, будь ласка, чи змінилися якось правила перебування дітей у таборах через карантинні обмеження? Якщо казати про пришкільні табори, вони працюють у першу половину дня і вихідні – субота, неділя. А якщо казати за табори, які знаходяться на повному пансіоні, то діти заїжджають на зміну. Це зміна по кількості днів визначається самим табором, це від 10 до 20 днів. І діти перебувають на 100% пансіоні, тобто цілодобово вони знаходяться там. Усі табори мають надлежащу підготовку, це і дезінфектори, і проводяться вологе прибирання. Окремо ми приділяємо увагу тому, щоб не було ніяких питань на харчоблоках, і це питання також є на контролі. Розкажіть, будь ласка, про військово-патріотичну гру «Сокіл Джура», коли обласний етап змагань, та скажіть, чи можна таку гру назвати активним відпочинком для школярів? Майже усі школярики мають можливість займатися цією грою, тому що в них є три вікові категорії. Перша категорія – це від 6 до 10 років, друга категорія – 11-14, і старша група – 15-17 років. Тобто задіяні усі бажаючі. Діти на протязі усього року тренуються, вивчають історію України, вивчають історію козацтва. Вони відвідують військові частини. Коли розпочинаються етапи відбіркові, вони розділені також на три етапи. Перший етап – це коли визначаються кращі з найкращих на територіях. Потім проходить обласний, регіональний відбір. Остаточний тур проходить в кінці липня в Чернівецькій області. Розкажіть, будь ласка, про оздоровчу кампанію для дітей сирі, для дітей, які у багатодітних родинах. Як цього року з цим обставини?
Кожного року це питання також на контролі. Виділені кошти як з місцевих, так і з обласного бюджету. Діти мають можливість оздоровлятися не лише на території Дніпропетровської області, є також і державна програма. Наразі ми отримуємо путівки до таких таборів, як «Молода гвардія» та «Артек Буковель». І понад 400 дітей вже змогли оздоровитися у цих дитячих таборах. Скільки ще є часу, щоб батьки змогли відправити своїх дітей до табору? Якщо казати за роботу пришкільних таборів, вони будуть працювати до кінця липня, а оздоровча виїзна кампанія, вона буде проходити до кінця серпня. Дякую, що завітали до студії «Відкритого». Сьогодні ми спілкувалися із заступницею голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ольгою Горб. Говорили про дитячу оздоровчу кампанію 2021 на Дніпропетровщині. Солдатська каска, стріляні гільзи, шкіряні черевики та останки воїнів. На околиці Дніпра в районі вулиці Широкої йдуть розкопки поховань солдатів, які загинули у серпні-вересні 1941 року. У той час там йшли запеклі бої між радянськими військами і частинами Вермахту. Цей плацдарм нацисти не могли захопити протягом місяця, але його історія практично не вивчена, кажуть дослідники. Тому зараз надолужують згаяне. З пошуковцями поспілкувалася і знімальна група «Відкритого». Ломівський плацдарм науковці практично не досліджували. Цієї території фахівці зацікавились нещодавно, говорить керівник громадської організації «Пошук Дніпро» Андрій Бішко. На околицях Дніпра вони почали працювати 4 роки тому. Пошуковець розповідає, вони обстежують місця бойових дій у 1941-43 роках, опитують свідків, працюють в архівах. Розвідку в районі вулиці Широкої почали цьогоріч навесні, отримавши необхідні дозволи від міськради Дніпра. Знайшли на території лінії оборони війця, і сьогодні ми теж знайшли водоноку. На копі останки воїна. На жаль, ідентифікаторів вказується на якусь особу, але ми не знайшли, але ми можемо ймовірно припустити, що цей воїн загинув у подіях, бойових подіях восени 43-41 року. В іншому похованні, а це був одинокий стрілецький окоп, розповідають пошуковці, разом з останками вояка вони знайшли частини одягу. Там були й сталева каска зразка 1941 року, саперна лопатка, стріляні гільзи, індивідуальний перев'язувальний пакет. Ботинки солдата, ви посередині, отак от виглядали, це натуральна кожа, кожані ботинки. І причому, от буквально вчора ми розмовляли зі свідчим, зі свідком, який нам розказував, що да, бачив колони наших пленних, у яких були отакі от кожані ботинки. Крім того, в окопі знайшли частину німецької міни. І досить ймовірно, саме від її вибуху і загинув солдат. Пошуковці припускають, за певними ознаками загиблому воїну було десь 35 років. Хоча остаточні висновки, звісно, за антропологами. Ну, ми знаємо, що солдат мобілізовували в Красну армію перед наступленням німців. Дуже багато було місцевих жителів в цих військах, які тут на плацдармі приймали участь в сражениях. Тобто це чим говорить? О тому, що наші місцеві жителі захищали свою землю. В управлінні з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міськради кажуть, ці пошуки на плацдармі дослідники ведуть за їхнім замовленням. Роботи по встановленню місць загибелі воїнів Другої світової мають стати системними. До цього знахідки були здебільшого випадковими. Була проведена робота пошуковцями з приводу того, що тут були сильні бої, і є шанс знайти тіла солдат Другої світової війни і вилучити їх. Оскільки вони не мають перебувати в землі, а це треба досліджувати і відкривати нові сторінки історії міста. Пошуковці зазначають, лівобережний плацдарм – героїчна сторінка в історії Дніпра, втім практично не досліджена. Тому вони продовжують розкопки на місці загибелі воїнів Другої світової. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Велике футбольне поле, легкоатлетичні доріжки і криті трибуни. У Придніпровському в Нікопольському районі на фініші будівництво нового стадіону. Роботи на спортивному об'єкті в центрі села стартували цьогоріч навесні. Зараз арену готують до відкриття. Деталі – в нашому сюжеті. Раніше пустир, а нині – сучасний стадіон, що прикрашає центр села Придніпровське Червоногригорівської громади. По периметру підрядники завершують наносити гумове покриття на бігових доріжках та налаштовувати прожектори освітлення. Все поле і вже зроблено, проєкт виконаний з учетом всіх зберігаючих технологій, з учетом стандартів.
качественной. Вот. Поэтому здесь можно будет проводить и досуг, и матчі достойного рівня. Окраса стадіону – штучний газон німецького виробництва. А для вболівальників будівельники облаштували криті трибуни на 300 місць. Місцеві вже оцінили новий спорткомплекс. Якщо такі будуються об'єкти, значить села живуть. У нас народжуються діти, у нас будуються будинки, у нас відкриваються садочки, село живе. На фініші і будівництво адмінкорпусу. Там наносять останні штрихи внутрішнього оздоблення, завозять та розставляють меблі. Всередині роздягальні, душова, тренерська, медпункт та коментаторська. Подбали підрядники і про зручності для людей з інвалідністю. Я думаю, відкриття теж буде досить на високому рівні. Гарний матч будемо організовувати, багато гостей запросимо. Без фейерверка теж не обійдемося. Сучасний стадіон у Придніпровському зводять за програмою «Велике будівництво». На Дніпропетровщині створюємо сучасну спортивну інфраструктуру. Так мешканці Придніпровського скоро зможуть займатися спортом на новому сучасному стадіоні. І діти, і дорослі будуть здоровими, активними. Так, завдяки програмі президента України Володимира Зеленського на Дніпропетровщині тривають роботи на пришкільних стадіонах у Карпівці та Апостолова. В Червоногригорівській громаді понад 10 тисяч населення. З них майже 1500 – діти. Дар'я Пшениша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». У дусі толерантності та єднання у Дніпрі вперше проходить міжнаціональний і міжкультурний семінар «Ковчег-2021». Загалом це вже 15-те зібрання. Учасники говоритимуть про зв'язки трьох країн – Польщі, України та Ізраїлю у різних сферах, а також про взаєморозуміння українського, кримсько-татарського, єврейського та польського народів. Кожна з етнічних груп проведе свої національні дні. Крім того, у програмі – лекції та форуми. Учасники – це в основному студенти, майже зі всієї України, з різних міст, різними способами ми їх знаходимо. Раніше було з кожної національної групи по 10 учасників, тобто в основному всі були громадяни України, але, скажімо, 10 етнічних українців, 10 польського походження, 10 єврейського походження, ну і пізніше, після 14 року, 10 кримських татар. Цього року в зв'язку з нормами карантину, пандемії, то по 5 учасників з кожної національної групи. Дніпро – це міст між культурами, між цивілізаціями, міст, який з'єднує і який у той же час і боронить частину України. Ось такий досвід міжнаціональних, міжкультурних програм дозволить нам ініціювати подібні проекти і тут, в регіоні, тому що у нас регіон багатокультурний, тут є і українська громада, і польська, і єврейська, і інші. На цьому у мене все. Бажаю гарного завершення вам робочого дня. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтеся з відкритим, будьте здорові та хай щастить!